Друзі, вітаю. Один наш сучасник, дуже суперечлива особистість, підмітив про нас, українців, одну дуже, як на мій погляд, важливу деталь. Пан Кручинський, да, саме він, сказав, що українці не люблять ділитися. І на відміну від тих самих французів, які, знайшовши щось цікаве, намагаються розповісти про це своєму оточенню, українець це сховає і буде берегти, як щось дуже дороге, десь біля серця, щоб воно йому гоїло. І це стосується культури, естетики і всього іншого. Я з ним згоден. І мені здається, що це якраз продовження тієї колонізаційної політики, яка відбувалася останні 70 років. Тому я з вами на базі каналу Wild Fox Film вирішив поділитися відкриттям для себе. Відкриття, можливо, комусь здасться не таким вже і важливим, але проте, буквально до недавнього часу я не вважав Інстаграм серйозною україномовною платформою. Я знав, що існує україномовний TikTok, мені там малі показували, але Інстаграм сприймався як щось, де ти дивишся дівчаток, можливо, дивишся якісь шмотки. Аж тут я відкрив для себе цілий пласт україномовного історичного інстаграму, який продукує дуже цікавий, корисний контент. І сьогодні у нас в гостях засновник пабліка «Українська монархія» Максим Грудкін, який займається тим, що популяризує тему українських визвольних змагань початок ХХ століття на платформі Instagram. Вітаю. Максиме, розкажи, будь ласка, про свою ініціативу «Українська монархія», що це, як воно з'явилося і навіщо воно з'явилося? Ну, загалом, проєкту зараз на даний момент лише 9 місяців, тобто доволі молодий, амбіційний проєкт, хоча багато хто дивується, здавалося б, там 6-700 людей, не так багато, але насправді дуже багато в тому самому інстаграмі пабліків розвивається дуже і дуже повільно. Ну, як логічно з самої назви, він трошки про монархію, але по суті про гетьманат. Тобто сама головна ідея, вона формувалася навколо такої національно-визвільної війни, тобто 17-й рік, 22-й, коли наш український народ, і не тільки наш народ, він з оцих всіх імперій, він почав підніматися. Внутрішні настрої, які дуже довгий час бродили серед наших українських душ, вони все ж таки призвели до нашої державності. І в кінці кінців вони нас привели до такої людини, як Павло Скоропадський, який якраз стали цим гетьманатом. Він проправив всього лише 9 місяців, і от навколо цієї головної людини, яка створила систему гетьманату, якраз крутиться основна ідея пабліку. А вже ж у нас, ми там представляємо і УНР, як головну і більш таку довгу, за часом такою дисциплінарною частиною історії, да? Але в більшості ми саме показуємо про те, що українська історія, вона була і до комуністів. А то, знаєте, зараз є міф, Лені, як розказує, розказує деякий громадянин з Росії про те, що, виявляється, Україну придумав Путін, такого не було. І я якраз одна з тих людей, яка розвинчує цей міф Росії про те, що, виявляється, Ленін створив українців. От, і ідея сама по собі прийшла дуже і дуже спонтанно. Я просто в один момент побачив, що у американців є кольоризовані фотографії їх історії, у британців є їх історія кольоризована, ну, пабліки на цю тематику, у французів є. Я вирішив подивитися, що ж там відбувається на нашій Східній Європі, і я бачу, що на Східній Європі кольоризують фотографії тільки Росія. Тобто білоруси, поляки, молдовани, угорці, вони повністю в цьому плані віддали карт-бланш на те, що вони або дивляться, що їм там дають з глобального контексту, або просто абсолютно, ну, ізольовані від цього. Хоча це, на мій погляд, дуже великий пласт нашої історії і культурна робота. І тому я вирішив, чому б не створити конкуренцію, як то кажуть, сусідам, показати про те, що у нас є теж своя історія, утерти лишній раз їм носа, показати, що справді ми тут. От, власне, те, що мене найбільше зачепило, це якраз колоризація фотографій. Те, на чому я зупинив свій погляд. І, власне, ну, блін, це круто. Це просто круто, коли ти бачиш, як воно оживає. Тому що, ну, навіть дослідження якісь проводилися, що у нашій уяві ті часи, які були там до Другої світової війни, де навіть сама Друга світова війна, вони уявляються, що вони такі були чорно-білі. Що у нас мозок не може колоризувати сам це все. А тут просто вдивляєшся в ці живі обличчя, в живі фарби, краски і розумієш, блін, воно було, воно оживає. А яка технологія, тобто як це колоризується взагалі? Це нейромережі, це ручна розфарбовка?
Взагалі, загалом, коли це планувалося в самому-самому початку, я вирішив, ну, як і будь-яка людина, яка намагається собі спростити роботу, це кольоризувати через справді нейромережі. Але в якийсь момент я побачив, ну, я просто у тих самих конкурентів з Британії побачив, що кольоризація нейромережами, вона насправді не така ідеальна. Тобто вона все ж таки дає свій відпечаток стосовно того, що вона не завжди підбирає потрібні кольори. Наприклад, ну, ті самі, наприклад, там мундіри, вони повинні бути синіми, сірими, вони зелені. Ну, хоча, ну, логічно, ніяких зелених мундірів не було. І в якийсь момент я зрозумів, що можна зробити дуже прикольну фішку в фотошопі тому самому. Називається трьохмірний фільтр. Це як раніше кольоризували фотографії, ще за часів там 19 століття, 20-го, да? Коли накладали жовті, сині, червоні кольори, потрохи їх зміщали, і потроху це як кольоризувалося, ну, обмеженим. Ну, це ж по-скоїнговськи, здається, цю технологію один на наших. Так, і от в якійсь мірі це призвело до того, що у мене частина робот, вони справді, якщо це проста робота, і я бачу, що з цим справляється умовно кажучи нейромережа, я просто віддаю, це займає 5 хвилин. Якщо я хочу до цього більш детально, тобто до того самого Скоропадського якраз, підійти, більш точно кольоризувати, виставити ті самі тіні, правильно їх створити, знаєте, щоб вони правильно падали, щоб вони, якщо їх немає, наприклад, на тому самому зображенні, тому що якщо це вспишка, то, як ви знаєте, з тінню там дуже і дуже великі проблеми, туди додається це так само тіні. Тому і ручна, і така робота також присутня. Круто. А от я почув такий момент, мені стало навіть цікаво, що ти сказав не колеги з Британії, а сказав конкуренти з Британії. А от чому так? Ось. Ну, по-перше, тому що я вважаю, що всі ці великі пабліки, вони існують, де і загалом, будемо відверті, Інстаграм – це платформа в Східній Європі не так давно, вона у нас актуалізувалася після 2014-2015 років, тобто до цього ніхто сильно не цікався, хоча він існував до цього. І наші, можна колеги, конкуренти, тут вже за вашим смаком, ті самі британці, американці, вони значно довше, і вони прийшли на це поле першими. І, на мій погляд, на жаль, оскільки вони висвітлюють, вони намагаються з одного боку охопити всю кулю земну, але, ну, будемо відверті, у них це, ну, не вдається. Неможливо вмістити весь паблік, на мій погляд, все ж таки, оцю всю історію всього Всесвіту, там, і Америку, і Британію, і Францію, і передати ці всі деталі, які там є. Тому що навіть якщо ми будемо розглядати гетьманат, який там, знову ж таки, там 9 місяців, але якщо для цього невеликого періоду, який вийшов, можна створити паблік, можна ці деталі розбити по маленьким елементам, і це все, ці елементи теж передивитися і побачити, наскільки воно в глибину йде, це абсолютно інший рівень. І на мій погляд, що справді, коли ми говоримо про британців, французів, росіян, вони конкуренти, тому що вони в якійсь мірі вони заходять на нашу глибоку зону впливу культурну. І тут треба їм показати, що ми справді вміємо, у нас справді є наша культура, що ми можемо її в глибину показати і в ширину значно більше, ніж вони. Чому б, знову ж таки, не показати, що ми молодці в глобальному такому контексті? Круто. А от мені цікаво, звідки береш матеріали? Тобто це інтернет, чи це співпрацюється з архівами, тому що от Вернал Вайлд Фокс, коли створює свої фільми, він, от Борис, дуже плідно співпрацював з нашим національним кінофото, кіноархівом, якщо я правильно назвав, тут десь буде от... Фотофодоархів. Ось Борис вліз, можливо, ми це навіть залишимо і не виїжемо. Все ж таки, звідки джерела? Так, ну, стосовно архівів. Присутні. А які саме, з ким співпрацювали, як це взагалі, це от досвід співпраці з нашими державними архівами? Печальний. Зараз я поясню. Справа в тому, що я навчався в Харківському національному університеті імені Каразіна. Там я вперше загалом познайомився з архівами. І це був, на жаль, дуже неприємний досвід спілкування з людьми, яким ти спочатку пишеш заяву, що тобі потрібно на такий-то час, такі-то архіви. Тобі спочатку відповідають, що таких архівів, виявляється, немає, їх перенесли, тьотя Люба забула на роботі. Ну, коротше, сотні причин, чому з архівами у нас все досі. Справді, ну, я думаю, це ні для кого, для істориків не секрет, досі великі проблеми. Але в будь-якому разі з архівів частіше за все
це навіть не архіви нам надаються, а от люди, які самі читачі, у них є фотоальбоми своїх батьків, своїх прадідів, які там ще були за часів, як то кажуть, царя Івана, і вони це все достають, вони це все нам пересилають. Ми правильно обрізаємо або просимо правильно скопіювати, наприклад, з того самого Батурина, тобто там є у нас читач наш улюблений, він там кожну неділю нам надсилає по 20 стабільно фотографій, де там і батуринська знать, і весілля в Батурині, так, місцева поліція, при поліціянтах, як німці заходили, як там з якоюсь коровою хтось сфотографувався. Мені здається іноді, що в Батурині стільки фотографувалося, скільки не фотографувалося ніколи. Та, особисті архіви, потім, якщо мене цікавить, наприклад, якась тема, зимовий похід, наприклад, офензива, або ще щось, або, наприклад, взяття Одеси тими самими французькими військами. На це все, я просто, грубо кажучи, шукаю свою інформацію, і потрошки підтягуються ці всі фотографії. Плюс, дуже класним був паблік, зараз я не згадаю, це було дуже давно, ще в ВК був паблік, який, по-моєму, так називався «Визвольні змагання». В ньому була велика просто пласт інформації. На жаль, зараз, наскільки мені відомо, там дуже великі якісь складнощі з тими всіми матеріалами, тому що там був просто реально, там і махновці, і вам григор'ївці, і унеєрівські війська, і війська Скоропадського, і Скоропадський, який курить люльку, і все, що завгодно. Але от звідти теж частково матеріали були. Але в один момент, оскільки це захлопнулось, і там, наскільки мені відомо, з матеріалами виникли проблеми, звідти вже не видається можливим. З архівів, коли подаємо заявки, і справді нам, наприклад, надають такі фотографії, особливо, як ви знаєте, не так давно, якщо я не помиляюся, в жовтні місяці розсекретили кількість архівів КГБ стосовно армії УПА. Там, наскільки ми відбрали деякі окремі фотографії, але будемо відверті, деякі фотографії, знову ж таки, які присутні в архіві, вони недопустимі на площадки. Тобто вони не підходять сам формат пабліка, чи вони якісь там специфічні, сам матеріал який специфічний? Сам специфічний матеріал, тому що, будемо відверті, паралельно з славними часами України завжди були кроваві часи. Часи, які не хотілося б лишній раз показувати людям. І коли ми кажемо про архів КГБ, ну логічно, що це люди, які формували, наприклад, ті самі архіви за структурою, не знаю, там викрикував «Ура!», коли сказали про незалежну Україну, а людину потім розстрілюють. Ну, тобто на фоні цього може у деяких людей, знаєте, і виникти не дуже приємні емоції. І плюс до того, що логічно всяка жорстокість в інстаграмі пресікається. На жаль, новітня цензура, те, що в нас з'явилося останні, ну, от, власне, після нульових, що багато матеріалів, вони цензуруються. Не тільки в інстаграмі, а взагалі в публічному просторі ті матеріали, які б не мали цензуруватися. Шановні підписники, я знаю, нас дивляться дуже різні люди, в тому числі дивляться люди, які вхожі в всякі кабінети, які мають певні важелі впливу. Да-да, ви знаєте, про кого я кажу, з деякими ми спілкувалися особисто. Є проблема роботи з архівами. Є проблема роботи з архівами як і для рядових істориків, так і для молодого покоління, для тих, хто хоче цифровизувати, популяризовувати. З цим потрібно щось робити. Те, як наші архіви існують зараз, це просто знущання. Знущання, перш за все, над істориками. Цю тему потрібно підіймати, потрібно розробляти нові механізми спрощення, потрібно робити або онлайн-форми. Є варіанти. Можливо, ми колись зробимо або круглий стіл, або щось зробимо на цю тему, що нам робити з архівами. Тому що матеріали є, матеріалів дуже багато. Але доступ до них, він майже неможливий. Або коли ти починаєш цим займатися, це потрібно настільки вірити в свою справу, щоб проходити оці от всі кола пекла. Так. А в чому особливість роботи з СБУ? Тому що я пам'ятаю ще от до того, як відкрили цей пласт, про який ти згадував, здається, перше відкриття було якраз влітку 14-го чи влітку 15-го. І я пам'ятаю, було інтерв'ю Архіваріуса якогось з СБУ, і він казав, що ось ми відкрили, а люди до нас не йдуть. І от взагалі хотілося б почути от цей досвід роботи саме з архівами СБУ, як воно все відбувалося. І, можливо, той, хто нас дивиться, ця інформація буде важливою людям, які теж будуть займатися, або займаються, або планують займатися. Ну, по-перше, мені дуже смішно з фрази про те, що він каже про те, що ми відкрили всі двері, заходьте, беріть, дивіться, копіюйте, все буде класно. Ну, це звучить дуже смішно. Ну, чесно, можна тут питати навіть не у істориків. Будь-яка людина,
яка захотіла дізнатися, хто у неї був прапрадід, і вона вирішила спочатку через ЗАГС дізнатися, а потім а потім ЗАГСу його переслали на цей архів. Він вам розкаже, як з кабінету номер 3 треба перейти на платформу 9¾, з платформи 3¼ перейти в Нарнію, і після цього повернутися в кабінет архістратига, який надає всі ці можливості, можливо, паралельно вбити дракона, і лише тоді вам нададуть інформацію, що, можливо, ваш прадід, він справді народився в селі, я не знаю, Мельники Черкаської області. От, до речі, дуже прекрасне село. От, тому звучить дуже смішно. Стосовно роботи з СБУ, насправді, коли, ну, я не працював по тій причині, що я доволі молодий, я не застиг оцей 15-й рік, да, справді мені здається 15-й, не 14-й. Ну от зараз, от як справа, от ми зараз записуємо це, от якраз сьогодні 15 січня 2021-го начебто року, от як зараз... 22-го. От... 22-го. Як от станом, ну, умовно кажучи, на сьогодні, якщо був досвід, як це відбувається взагалі, оці кола пекла чи не пекла, тобто, от що робити, я хочу дізнатися в СБУ, типу, за свою сім'ю, або знайти, от я знаю точно, що мої там прадід був репресований, що мені потрібно робити, щоб знайти хоч щось? Ну, по-перше, у вас повинен бути пункт номер 1, ви не повинні проживати на території Донецької і Луганської області. Тому що, якщо хто не знав, в Донецькій і Луганській області, якщо ви забажаєте дізнатися, що там по архівам вашої родини, вас зразу же перенаправлять в дуже прекрасне, за дуже прекрасним напрямком, буде називатися Донецький народний архів, якщо хто не зрозумів. Да, вам так і скажуть в ЗАГСі, вам скажуть, що всі архіви знаходяться де? В центрі, все. Можете подзвонити на гарячу лінію ОРДЛО, я так розумію. Можливо, вам ФСБшник особисто випишить, ну, за... Я не знаю, можливо, і справді випишить. От я тут плюсую, одна з наших підписниць, з якою я спілкуюся, зараз намагається віднайти інформацію, власне, свідоцтво про шлюб бабусі, ще живої бабусі. Дідуся, здається, вже нема в живих. І вони одружувалися, хоча вони мешкають і прописані на території Полтавської області, одружувалися вони в свій час в Макеївці. І, власне, от всі ці круги пекла, типу, звоніть свінособакам, вони, типу, всі присутні, це говорить офіційний державний орган. Або вони, ну, от, якщо би ЗАГС хоча б свинособак називав свинособаками, от хоч трошки було б легше. А вони кажуть, ну, звоніть етім, от, пишіть етім. Якось от тут плюсую, це жахлива ситуація, і чому воно досі не було оцифровано, типу, на момент 14-го року, хоча гроші на оцифровку архівів видавалися, це так, інсайдик невеликий, це велика загадка. Ну, я думаю, що це та сама загадка, на яку дається 30 секунд роздумів. От. Але стосовно того, що якщо все ж таки перший пункт, ваші архіви, вони не знаходились на території Донецької і Луганської області, не знаходились на території Криму, який знову ж таки окупований, ви за звичайною області. Тут виникає колізія в тому, що, наприклад, зі мною спілкувався підписник Закарпатської області, стосовно того, що, знову ж таки, представництво тієї самої Австро-Угорської імперії. І він каже, що деякі архіви не знаходяться в самій Україні. Більше того, деякі архіви знаходяться навіть не те, що навіть ті, які були вже при радянській владі в Україні, вони знаходяться в Москві. Тобто, паралельно, якщо вам пощастило, ну тут, знаєте, як то кажуть, тут стільки факторів того, щоб вам пощастило, щоб цей документ, він не виявився на окупованій території, щоб він не виявився в Москві, щоб він не виявився спаленим, і якщо вам пощастило, тоді ви подаєте справді заяву. Мені, як представнику, якщо ви навчаєтесь в університеті, вам це буде простіше зробити, особливо на історичному факультеті, ви пишете заяву про те, що мене цікавить такі-то матеріали на таку-то тему. Причому дуже важливо, що якщо ви поцікавитесь матеріалами, які будуть викладені не точно, ви, наприклад, напишете доволі в широкому контексті або занадто вузькому, в один момент вам скажуть, що таких матеріалів просто немає. І ви будете переписувати ту саму заяву, ви будете подавати тій самій людині. І та сама людина, яка буде теж бачити, що ви правильно або неправильно, вона почекає ще тиждень, вона в третій раз вам скаже, що ви неправильно її написали. Після чого ви вже напишете її правильно, подасте її. Вам прийде десь, по-моєму, 30 днів відповідь, да, по-моєму, офіційно повинно бути. Через 30 днів вам прийде відповідь, і вас запросять ознайомитися з матеріалами, якщо вони доступні. Це якщо вони доступні. Ну, загалом, якщо коротко, то і просто коротко і в спрощеній манері це відбувається приблизно так само. Бороться іскать, найти і не здаватися, як казалося в одному там совєтському фільмі.
Ладно, це все дуже сумно. Все ж таки, на своїх пошуках, на етапі створення вашого пабліку, ось які матеріали особливо запам'яталися? Або тим, що на них зображено, або своєю історією, або тим, як вони потрапили, власне, до ваших рук? От якісь такі, які найцікавіші матеріали, які запам'яталися і чому? Насправді їх дуже багато по тій причині, що не так давно, якщо раніше паблік просто виставляв фотографію якусь кольоризовану і просто ознайомлюйтесь, а далі судіть як бажаєте. Не так давно, десь з жовтня, ми почали вже спілкуватися активно з аудиторією, залучати її в спілкування, в ідеї, почали казати, що якщо у вас є матеріали, скидайте їх і так далі. Був дуже класний матеріал, наприклад, коли людина з Іспанії, да, із-за того, що пабліку у нас не тільки українці, ми якраз коли підводили наші виводи, висновки року, там були і греки, і з Балтії, і з країн Балтії, та сама Польща, Білорусь, особливо білоруси активні. І от Іспанція, дуже такі люди цікаві, тому що людина пише мені з Іспанії про те, що дуже їй подобається мій паблік. Пише іспанською мовою, каже, що все дуже цікаво і класно, і він каже, у мене прапрабабушка, вона Сімінюк, вона проживала в Київській області. Я подавав офіційні запити на вашу якраз архіви і СБУ стосовно того, людина просто не знала, куди вона не розуміла, куди вона звертається, що тут відбувається, але вона думала, що все буде так просто. Вона подавала звернення про те, що під час оцієї національно визвольної війни її прапрародичі переїхали в Іспанію, воювали на стороні, я так розумію, одного з атаманів, причому невідомо якого саме атамана. І вони воювали під Київською областю, там один з його цих прапрадідів, він воював на стороні одного з атаманів. І він каже, що нас, коротше, погнали, ми вирішили не жити при комуністах, і вони приїхали в Іспанію. Після того він розказує, мені хочеться, щоб ви подивилися, як правильно називається там це село, ця вулиця і так далі. Як виявилось, це село, зараз вже, на жаль, не згадаю, воно було двічі декомунізоване. Воно один раз його декомунізували радянські люди, другий раз вже ми. Перший раз, це, я так розумію, коли було знищення культу особистості, тобто так, це 50-ті чи 10-ті? Так. Спочатку його там перейменували, потім другий раз тут. По ітогу знайшли це село. Село невелике, там буквально хат 100. Там стоїть, коротше, хрест воїна УНР, але більше там ніяких про якісь національних атаманів нічого не сказано. Я йому це все передав, він каже, що дуже йому цікава українська історія, що він дуже цим цікавиться. Він каже, дуже дивно, от це іспанець каже, у нас в Іспанії, якщо, у нас є наша історія, у нас там були франкісти, у нас були республіканці, ми воювали там і так далі, але всі прекрасно знають, що у нас тут пра-пра-пра, він був тим-то. У вас ніхто не знає, хто у вас там дід. Він каже, це дуже дивна ситуація. Як таке може виникати? І він от каже про це все. Він каже про те, що іспанці і іноземці, вони цікавляться. І от, на жаль, мені треба справді визнати, що іноді діаспора, яка знаходиться в Іспанії, в Канаді, яка вже, давно в ній українській крові не так багато, вона виявляється більш активною, ніж люди, які живуть на цій землі. І ось це мене іноді тривожить в цьому напрямку. Це такий комуністичний наслідок. Не дай Бог дізналися б там у 70-х, 80-х, що дід Бандеївцем був або Холодноярівцем, то за це можна було вже поїхати в табори. Поїхати в табори, дійсно так і є. І ця тема була табуйована, хто на чому боці був в громадянську війну. Це я і по своїй сім'ї знаю, наприклад, теж там є свої історії. І це жахливо. Я пам'ятаю, на першому курсі я заочник, якщо що, да, тобто ніфіга не історик, заочник. Але нам в Шеві на першому курсі нам казали, що якщо ви хочете бути істориком, це реально було, здається, перша чи друга пара взагалі. Беріть і складайте свій родовід, цікавтеся, хто був ваш дід, хто ваш прадід, тому що якщо ви не будете знати, якого ви роду, з вас не вийде нормальний історик. Я от не знаю, чи була у вас така практика теж. Да? І це важливо пам'ятати, хто ми, звідки, і, власне, шукати і ще раз шукати. Але Іспанія – це круто, це дуже круто. Я просто зараз так якось так поглинувся в якісь свої спогади цікаві, які, мабуть, все ж таки не будуть цікавими вам. А щось окрім Іспанії? Я думаю, що таких історій ще кілька може бути.
Я з радістю вислухаю, я думаю, наші підписники також. Ну, що я можу сказати? Передаю привіт читачам з міста Запоріжжя і міста Гуляйпілля. Це прекрасні люди, так. Мені здається, на фоні з іспанцями українці Запорізької області – це самі прекрасні люди, тому що стільки фотокарточок і історій про те, хто воював за військо Махно, і про те, який Махно – прекрасна людина, що от за нього там все, всім селом воювали. Я, на жаль, як історик писав дипломну роботу стосовно Гуляйпільської республіки. Да. І я, на жаль, не хотів розочаровувати цих людей, тому що, на жаль, батько Махно не був таким справді позитивним персонажем в багатьох моментах. Ну, Гуляйполе, воно ділиться, ну, не навпіл, хоча зараз, можливо, там переселенців багато понаїхало, ну, але там навіть зараз серед старшого люду йдуть дискусії щодо того, ким був Махно. Я просто, Гуляйполе до мене дуже близько, я вибачаю, що я вклинююсь, я дослухаю, потім розповім свою історію. От, і вони дуже часто розповідають, наприклад, дуже ті самі фотокарточки стосовно того самого Махна. Вони, на жаль, абсолютно, ну, розумієте, яка там у армії Махна і які там могли бути журналісти, фотографи, фотографували, дай Боже, у когось там той фотоапарат взяли, як то кажуть, націоналізували, і на той фотоапарат вже фотографують. Якщо фотоапарата не було, це могли бути навіть замальовки. Але проблема головна в тому, що, на жаль, на даний момент сказати, чи справді ці фотокарточки, вони належать до цього періоду, чи це там справді зображений Нестор Махно, або його якісь загони, або ще хтось, теж неможливо. Але в будь-якому разі в цьому плані є дуже велика дискусія стосовно тієї самої Гуляйпільської республіки і стосовно того національний герой, анархічний герой, це теж така дуже довга дискусія. Але тим не менш, от вони якраз розказують більше всього про те, що, наприклад, була дівчина, яка наче як жила з цим воїном, який воював за махновців, вона з ним жила. І потім вони як наче намагалися теж разом з Махно бігти в Румунію, але це вже на фоні таких, знаєте, легенд, що вже і складно перевірити, наскільки, ну, одне до одного співвідноситься, де оця грань переходить з, знаєте, народних байок вже в реальну історію. Цікаво, тому що мене з Гуляйполем пов'язують, ну, кілька років мого життя. Ось, і я там доволі часто бував, у мене взагалі миє зняти хороший матеріал, власне, про Гуляйполе, дуже колоритний. Гуляйполе і зараз доволі колоритне, от мені здається, що найадекватніше мірило, хто є хто, це, як би це дивно не звучало, це вибори і, власне, результати по тим чи іншим кандидатам в тих чи інших місцевостях. І щоб ви, любі підписники, розуміли, що таке Гуляйпільський район, я не знаю, його там об'єднали в ОТГ чи не об'єднали, але коли я там активно був, це все ж таки був Гуляйпільський район, Поліський, Пологівський. 2004 рік, вибори між Ющенком і Януковичем. В той час, коли вся Запорізька область проголосувала в більшості своїй за Янукевича, то Гуляйпільський район – це був єдиний район, де більше 51%, здавалося, не скажу точні цифри, але більше 51% віддали свій голос за Ющенка. І так само, якщо ви їздите взагалі от тими от краями, особливо на схід, Гуляйполе дуже зберегло в собі українськість. Тобто відсоток україномовних, да навіть банально якісь вивіски українською, значно більше, ніж взагалі по Запорізькій області там середня температура по палаті. І дуже колоритний район, звичайно, на жаль, не без своїх проблем. І зі своєю історією мені дуже шкода, що, наприклад, робив Антін Мухавський з останньою барикадою, робили День Незалежності з Махном, який потім риги його, місцеві риги, цей фест задушили. О, що це українці сюди понаїхали, а це було доволі такий класний, дуже класний фест. Ходять навіть легенди, що Антін Мухавський, я думаю, всім відомий Антін Мухавський, він, власне, почав свою українську, проукраїнську діяльність завдяки Дня Незалежності з Махном. Тут от за кадром, за своєю професійною камерою боя, Маша всячески каже, що він от туди їздив і йому подобалося. І були намагання відродити в 2014-2015 році.
День Незалежності з Махном. І, на жаль, оскільки Гуляйпільський район, хто не знав, він граничить з Донецькою областю, з питань безпеки заборонили проведення. Не рекомендували, давайте так, не заборонили, не рекомендували. І, на жаль, ця заборона, вона цілком адекватна, тому що, ну, якби, кордон. Але дуже цікаві люди, які там живуть. Я сподіваюся, я вам про це, ну, якщо не в цьому році, то в наступному точно розповім вже, якби, з натури. Власне, постать Махно. От мені дуже не подобається, от мені цікаво, що ти скажеш на цю думку. Кілька років назад ліві наші українські лівачки, здається, навіть львівські, вони вирішили привласнити собі постать Махно, провести марш, їх били праві. Ну, типу, оця наша вулична політика, типу, українська. Але в чому суть? От мене з Гуляйполем пов'язують певні моменти. Мені подобається взагалі естетика махновська. І, на мою думку, це дуже великий злочин, те, що постать Махно забирають собі ліві, і від цього інші україноцентристські проукраїнські сили починають відторгати Махно. Тому що, по-перше, на мій погляд, Махно не соціаліст. Той, взагалі, анархізм взагалі і анархізм Махно – це крайньо ліберальні ідеї. Тобто це, перш за все, про свободу, про право на власність і про право на свою власність. Ну, власне, це пішло від єврейської самооборони, яка дуже сильно допомагала, і все інше, про що ми поспілкуємося в наступний раз. Мені цікава твоя думка, як людина, яка писала, я так розумію, дипломну, бакалавську. Бакалавську роботу. От наскільки Махно є лівим, наскільки він є правим, наскільки він ліберал, наскільки він соціаліст, при тому, що він анархіст. Тобто його анархізм, він більш лівий, тобто, типу, взяті поділіть, як говорив Шаріков. Чи все ж таки більш правий не в сенсі там зіхає все остальне, а в сенсі ставлення до приватної власності? Ну, по-перше, я зразу скажу, що дуже помилково, да, що справді чомусь у нас існує міф не тільки в Україні, а, ну, по-перше, існує міф в Росії, що виявляється, Махно – це русський анархіст. Я не знаю досі, чому ви... Перша українська анархічна, як правильно називався? А, Українська революційна армія, РПА, РПАУ. Да. Типу, русський анархіст. Отлично. Да, ну, з українську армію, помітьте. Логіка. Так, і от дуже оці всі міфи, вони розповсюджені, і в Росії досі чомусь існує міф, що Махно, він, по-перше, соціаліст, тому що він хотів всім селянам соціалістично віддати всю землю, робочим віддати всі заводи, і от він такий соціаліст. Інші ліві кажуть, що він, виявляється, у нас анархіст. Він вивчав же ж Аршинова, і не тільки таких персонажей, і те, що він з ними там спілкувався в тюрмі, і начебто є там у особливо лівих інші теорії не дуже приємні, я б сказав би, не гетеросексуальні, це ж взагалі жахливі речі. Ну, це, я вибачаюся, я на правах сина мента, ну, типу, да, син мента, це дуже така ментовська, совєтська, ментовська, кегебійська штучка, щоб знеславити людину, щоб вона перестала бути якимось символом, зробити з неї якогось ЛГБТшника. Ну, тобто, щоб не користувався широким попитом серед настоящих мужиков. От. Ну, типу, це суто ментовський прикол, тобто, якщо ви читаєте, що та чи інша людина з відомих... Неочікувано виявляється... Гомосексуалістом, то 90% що це видумки царської або совєтської охранки. Ну, це реально факт. Ну, чекістські методи. Чекістські методи. Просто це не в перший раз такі методи були. Ну, повертаючись до головної теми. На мій погляд, те, що я вивчав по тим самим архівам, по тому самому, що писали до цього наші представники з України, там головна мета була в тому, що, от подивіться самі, ті самі збори селян на демократичній основі, вибори свого представника села. Ну, якась пряма демократія. Голосують руками. Ніяких списків. Розказують про те, що у нас є свої городи, які ми самі зі своєю зброєю будемо захищати, тому що це наші городи. Ну, абсолютно. Ніякої соціалістичної уравніловки, типу об'єднання в ковгоспи і прочі вибаєте. Да, комуни, ковгоспи, тоді ще не було комуни. Кажуть, а вже, що там справді було декілька комун, але чомусь ніхто не каже, що в цих комунах була земля так само нарізана і там так само... Просто допомагали, була взаємодопомога між учасниками комуни і... Ну і вибачте, не як в ковгоспах вам сам заставили, а ви, якщо забажали сусіду, ви прийшли йому і рукою, якщо, як то кажуть, на землі допомогли, сказали, що тут все посіяно.
Стосовно тих самих зборів військових, абсолютно добровільні збори. Тобто, якщо кажуть, що приходили в село, кажуть, ви за нашу ідею, не за нашу, дають рушницю, захотів пішов, захотів не пішов. Тобто, сказати, що це анархізм в своїй логіці про те, що писав там Аршинов, тут його абсолютно немає. А вставлені до єврейської власності, от доволі популярна така легенда. Взагалі, Гуляйполе, воно географічно-економічно дуже унікальний регіон. В чому він унікальний? Тому що на час подій революційних змагань це було промислове містечко навіть. Тобто там була зосереджена промисловість. Чому, власне, з'явилася Тачанка? Тому що там робили ресорні вози, да? Як там правильно сказати? Ну, вози. Да, тобто, а ресора, вона якраз дає, по-перше, нормальну швидкість, а по-друге, ту більш-менш стабільність, яка дає змогу вести кулеметний вогонь. Якби цього не було, феномена Гуляйполя насправді не було, якби не було виробництва коліс, дуг, бази, цього всього там от на місці. І володіли Гуляйполем євреї. До речі, там є доволі цікавий момент, чому в Гуляйполі нема залізниці. Поруч знаходяться пологи СМТ, через яке, власне, залізниця і проходить. І оскільки євреї, вони володіли гужовим транспортом, вони баришнули, коли будувалася залізниця, щоб не було залізниці в Гуляйполі, там залишився вокзал, який будували, там зараз знаходиться, здається, від третьої школи, там знаходяться початкові класи. Тобто початкові класи однієї з гуляйпольських шкіл, вони знаходяться в вокзалі, ну, в станції, скажімо так, типу, яка ніколи не використовувала. Як станція. І от євреї, це дійсно факт, вони, оскільки володіли гужовим транспортом, вони заплатили, щоб, значить, довозили до полог, а потім всі товари вже, типу, конями, волами, чим там вони возили, доставлялися до Гуляйполя. Але проте, всі знають прекрасну легенду, що ось, типу, він Махно зібрав всіх євреїв і сказав, що от тепер податок умовно такий, і ви будете платити мені от стільки-то, стільки-то. Що нас цікавить в цій легенді? Не легенді, це факт. Те, що він не реквізував засоби виробництва. Він не сказав, це тепер все обще робоче. Чувак, ну, на мій погляд, він розумів, що якщо людина зробила бізнес, якщо людина зробила свою справу, то вона цю справу і далі буде розвивати. І саме власник справи, він буде знати, як цю справу розвивати краще. Він встановив певний податок. І, в принципі, я так розумію, єврейське населення було з цим згодне, тому що, знову ж таки, в кожних єврейських общинах були загони самооборони, і вони входили, наскільки мені відомо, в загони якраз батька Махна. Тобто, і от оце, от мені здається, от це моя теза, яку, я сподіваюся, ти або опровергнеш, або підтвердиш, воно вже не робить з Махно ніякого соціаліста. Тому що соціаліст, ну, от вони як сучасні феміністки, да, взяти все і поділити, а що нам не подобається, заборонити. Да? В мене там був відосик про заборону українських народних пісень. Можете переглянути, буде ще друга частина колись. Не можна називати його соціалістом, не можна називати його лівим. Ну, ліві, вони намагаються знищити, вони намагаються привласнити, вони намагаються заборонити. Махно зберігав те, що вже було на тій землі, яка в нього була. Ну, загалом так, як я і казав раніше, збереження землі, своя зброя, добровільні мотиваційні заходи стосовно мобілізації населення. Я б сказав, що Махно скоріше був таким, як зараз кажуть, анархокапіталістом. Так. Таким, скоріше таким хлопцем, якому дайте можливість, як то кажуть, щоб було мінімум держави, щоб можна було обрати, кому потрібно, якщо навіть общину якусь потрібно зробити. Да? Ну, якщо община сама хоче це зробити, якщо вони розуміють, що їм разом буде легше, то давай збирайтеся. Якщо кожен хоче бути індивідуальним фермером, будь ласка. Типу. Тому лібертаріанці можуть сміливо забирати Махна собі в ряди. Да, отак от його піднімати як свою ікону, до речі, практичного лібертаріанства, на відміну від того, що вони кажуть, що вони ще не досягли до того рівня неконтрольованості держави. Махно якраз наглядний приклад справді лібертаріанців, цього анархокапіталізму, коли центральна влада дуже слабка, ти на місцях влаштовуєш вибори, які теж дають тобі місцеву владу. Ця місцева влада, якщо бажає, вона мобілізує населення. Якщо бажає, організовує свої школи, до речі, які теж були при Махно. І, до речі, стосовно тих самих товарів, в Гуляйполі ходила більше 12 валют. Тобто, там місцеві жителі спокійно отримували карбованці, місцеві шекелі, все, що забажали. Там вже ж є така напівбайка, напівправда про те, що на гроші наліпляли
Не байка. Будете в Гуляйполі, я не знаю, як зараз, але ще 3 роки назад в Гуляйполі був директор місцевого краєзнавчого музею, доволі молодий, як директора музею, хлопчина, який закінчував нашу ШЕВу. Єдно, істфак. Дуже крутий, в нього були дуже амбіційні плани щодо розвитку краєзнавчого музею. І якраз в краєзнавчому музеї ходять оці от гроші, на яких попечатано, що ходять... Да. Зараз там така цікава цитата була. Рахується на рівні з туалетним папівчиком. Щось таке там от було, типу, доволі цікаво. Там, ну, там цікава ця от колекція банкнот того часу. Ну, сама, власне, будівля краєзнавчого музею Гуляйполя – це колишня будівля банку. Ну. Так, тому дивіться, у вас повністю тут приклад з купою валют, яку обмінюють... Яка представлена, яка з краєзнавчому, вибачте, вибиває. Там можна повністю було все, що хочеш обміняти. Мобілізувати, купити зброю, купити скот, продати. Якщо потрібно з тією територією, яка контролюється іншою владою, домовитися і там щось перепродати. Дивіться, повністю ідеальний приклад, тому лібертаріанцям бажаю з махном удачі, а лівакам прийдеться поділитися. А якщо не експеперуємо зовсім, типу, живна вам сильно буде. Да, і насправді от феномен маха в тому, що якраз оця от свобода, вона і давала йому ресурсну базу і мобілізаційну базу для продовження боротьби. Тому що, ну, при всій моїй повазі до Скоропадського, але німці не змогли здобути цю підтримку, і вони не змогли закріпитися. Якраз тому, що народ їх не прийняв, їх не прийняло село, яке було, ну, найбільш в кількості найбільш представлено на той час в Україні Махно, це вдалося. І це дуже крутий приклад і розуміння, що насправді потрібно було тоді от в тих революційних подіях. Але повернемося до сьогодення. Мені цікавий феномен українського інстаграму, тому що, ну, я знав, от для себе відкрив там десь півроки назад, що TikTok, він виявляється український. Ну, не власне, не те, що його зробили українці, звісно, ні. Але в TikTok-і доволі багато україномовного контенту, що я для себе вважаю важливим, тому що коли молодняк іде в соцмережі, вибачте за молодняк, ну, ребята, ну, ти цатка, ну, можна. От, коли молодняк іде в соцмережі, коли молодняк робить контент українською мовою, це офігенно. Якщо у вас є змога робити контент українською мовою, будь ласка, робіть. Дуже вас прошу. Зараз в епоху нашої цієї діджиталізації, як каже наше недорозуміння при владі, це важливо. Важливо світитися, важливо послуговуватися українською, важливо продукувати українську. Але те, що от... От скажи мені, що таке український інстаграм, україномовний інстаграм? Я думаю, що ти знаєш значно більше за мене. Насправді, прийдеться почати з таких новин далеких. Це 2014 рік. По суті, до 2014 року україномовного інстаграму не існувало. Да, вже ж були якісь люди, які послуговувалися українською в інстаграмі, але якихось справді великих пабліків, які б, ну, окрім новинних, да, які б справді показували, що вони спілкуються українською, що вони зі своєю аудиторією комунікують і так далі. Ну, можливо, це не було по тій причині, що інстаграм якби не сильно був. Ну і знову ж таки, в нас не так був розвинений ринок смартфонів. Я так згадую, у мене в 14-му ще був кнопковий телефон, начебто. Тобто в нас не було такого доступу повсемісного до гаджетів, як зараз. Ну так, можливо, і ще із-за цього. Але в будь-якому разі тут у нас зійшлися всі зорі насправді. У нас закрили ВК і Однокласники, і це був, і у нас всі наші оці читачі, які різко почали мігрувати в Інстаграм. В Інстаграмі було абсолютно пусте поле, але все ж таки, що саме цікаве, навіть росіяни навіть тут встигли якось, незважаючи на те, що у них ВК чомусь працює і Однокласники, чомусь бажають користуватися якимись глобальними досягненнями, замість того, щоб користуватися своїм, дуже дивно. От, і наші, ми потрапили в це пусте поле на фоні патріотизму, який виник під час війни з Російською Федерацією, під час цієї окупації, і у нас швидко почав поширюватися справді український контент. Ура, патріотичні пабліки, і хвиля історичних навіть пабліків, які з'явилися 18-19 роки, хоча, ну, вже пройшло деякий час. На фоні цих всіх перемог і швидкого росту у нас є один великий мінус українцям. Всі українці, я звертаюся до вас, це те, що ми дуже швидко опускаємо руки. Люди швидко зайшли, вони спробували щось, і в більшості, буквально там пройшло там 3-4-5 місяців, вони не отримали якогось результату, можливо, якого вони бажали, втратили мотивацію, сили, я не знаю. Вони опускають руки, і ці всі проекти, які на одній хвилі просто отак от розпушились, їх стала велика кількість, вони в один момент просто зникли. Вони згинули, і вони просто стали, ну, скажімо так, в тому самому інстаграмі закинутими. Так, насправді, от є така справді проблема, і це питання ще в тому, що чомусь у нашого
україномовного нашого читача або представника, який бажає почати свій проєкт, у нього в голові існує дуже класна калька. Чого вона стосується? Зараз я почну, я начитався книг, я знаю, успіх робиться легко, він робиться швидко. І вони начиталися, що там людина з одним доларом в кармані піднялася, там стала мільярдером. І вплоть до того, що люди, вони цей проєкт, логічно, є люди, які розглядають його як хобі, хто-то як дослідники. Але навіть ті люди, які розглядають його в вигляді, ну, якогось свого особистого часу, вони не хочуть в нього нічого інвестувати. Вони не бажають взаємодіяти з рекламодавцями, вони навіть не хочуть іти на якісь взаємні реклами. Тобто, вплоть до того, що ну, зараз воно само все з неба впаде. Причому це люди дуже, ну, на жаль, у нас досі існує проблема з тим, що людина, наприклад, малограмотна в інтернеті. Хоча, здавалося б, ну, про це вже з кожного утюга було сказано і пояснено. І у нас досі існує складнощі з тим, що, по-перше, дуже швидко зникає цей запал, тому що очікується море. Я стану блогером, у мене буде море золота, я буду отримувати мільйони-мільйони, кататися на Бугатті, і все буде класно. Як тільки цей запал проходить, і ти бачиш, що у тебе за 3 місяці 50 підписників, то ти вже такий, типу, а вообще, навіщо я цим зупиню, ну, типу, займаюся. І плюс тут починається оце відро крабів наших улюблених, тобто друзі, знайомі, батьки, вони кажуть, ну що, як там твій паблік? Або там хтось там читає, каже, ну що тут, у тебе 50 інвалідів там прийшло, подивилися щось, ну і все. І це потрохи починає ще й деморалізувати. Плюс багато хто із-за того, хто не хоче виділяти на цей час, або думає, блін, ну раз не вдалося за 3 місяці, значить тим і не буду займатися. І по ітогу ми маємо, та справді у нас є в українському сегменті дуже великі такі пабліки, я думаю, ви їх знаєте, це Ukraine25. Це на якій платформі? Instagram. Інстаграм Ukraine25. Для мене взагалі Інстаграм темний ліс. Я коли побачив українська історія, 6-700 підписників, ух, ніхіра ж собі, типу. Ну, я взагалі не думав, що історична тема саме в Інстаграмі. У мене таке доволі стереотипне мислення по Інстаграм. Тобто, я ж кажу, платформу подивитись дівчат і, можливо, якісь шмотки купити. Ну, типу, це от моє уявлення про Інсту. І коли я от для себе підняв цей пласт, я думаю, що ми в коментарях додамо якісь ще інші цікаві паблики, які я знайду, можливо. До речі, друзі, я вас дуже прошу, якщо ви знаєте цікаві історичні канали в Інстаграмі, історичні канали в Телеграмі, можливо, якийсь історичний Тік-Ток навіть. Я не знаю, чи дозволяє YouTube зараз публікувати посилання, але хоча б назви цих каналів і платформу, я б особисто був дуже вдячний, якщо ви залишите в коментарях під цим відео якісь адекватні, цікаві україномовні канали. Але от для мене Інста абсолютно темний ліс. Тобто, от якщо ти зараз назвеш там хоча б 5 якихось тайтлів, типу, от я був би дуже вдячний. Вони насправді запам'ятовуєте, записуєте, і мої улюблені колеги, з якими я співпрацюю, ну як то кажуть, потім проставитися. Це не оплачено, якщо що. Це реклама не оплачена. І так, Ukraine25. Це паблік про українську історію 91-го і понині. Він якраз показує фотографіях, що відбувалося за часів Ющенко, показує, як жили звичайні люди. Тобто це звичайна битовуха, це 90-ті, це нульові і це сьогоднішній час. Особливо класно, коли ти бачиш ці всі нульові 90-ті, оцей, знаєте, грань. Це, я вибачаю, це по аналогії я в Телеграмі знаходив, в каналчик Амнезія, здається, от щось по аналогії з Амнезією. Так, причому Амнезія, до речі, є так само в Інстаграмі. Daily History. Дуже великий історичний мемний паблік. Я думаю, що особливо актуально для школярів, тому що можна подивитися мем, я посміявся, якщо не зрозумів, в будь-який момент загуглив, подивився, вже вивчив, підготувався до ЗНО. От, до речі, я знаю, що серед наших підписників є вже люди, у яких навіть є от діти, які вже пішли в школу. Мотайте на вуз, скидуйте своїм чадам, мабуть, в такому форматі, в мемному, їм якраз буде цікаво розуміти якусь інформацію. Да, тим більше, що справді це дуже актуально, і ті самі меми становяться справді, знаєте, таким дуже коротким. Входної точки. Так, да, це дуже круто, тому що люди дуже бояться історії, люди думають, це щось занудне, якісь цифри, а коли це йде в мемах, це дуже класно заходить. Козак Мємес розказує саме більше про козацьку історію, розказує, це теж доволі великий паблік, 15 тисяч підписників, вони розказують про козацьку історію, вони показують в більшості про те, що відбувалося за козацьких часів, там, а-ля ахахах, пішов на Візантію, там, або там ще сходив на Османську імперію, там, або ну, всякі такі смішнявки, як деморалізатори, ще дуже така прикольна назва.
От, ще про Амнезію вже сказали. Дуже цікавий є проєкт «Карпатська містика». Дуже маленький паблік, по-моєму, 2-3 тисячі підписників, але особливо цікаво людям подивитися на те, особливо мені як східняку, що ж тут на Заході, яка тут містика, який тут дух, і оце все зображується там в малюнках, як це малювали, ці всі гуцульські, якісь лемківські переговори, те все, як вони сприймають цю містику. Це у нас там на Сході віє, очі відкрив, подивився, кого треба з церкви забрав. А там це все настільки вплетено в природу, що дуже цікаво. Ну і такий завершальний цікавий п'ятий, який замикає оці всі, оцей мій топ-5, це, мабуть, буде дуже маленький паблічик, це український простір. Він просто пише статті, але це статті, які, ну, от це, він не буде популярний, на мій погляд, в тому, тому що багато читати, знаєте, ніхто вже не хоче. Але все, знову ж таки, в ваших руках, любі. Підписуйтеся, давайте мотивацію авторам створювати контент, тому що от ми, як Wild Fox, ми знаємо, що найкращий мотиватор – це ваші лайки, ваші коменти, і просто підтримуйте хоча б цим, про інше ми ще поговоримо. Так, і от загалом це мій топ-5. Це реально люди, з якими я співпрацював по рекламі. Це люди, з якими я співпрацював і які, по-перше, довго знаходяться вже тут в Інстаграмі. Вони довго свої проекти, по-перше, вони витрачають купу енергії. Насправді, багато чомусь у нас серед читачів дуже популярна думка, що ти там картинку знайшов, скачав, вкинув, текстик там з голови якось написав, дай Боже, витратив 15 хвилин часу і у дуже серед наших і загалом читачів українського інстаграму популярна думка, а навіщо нам підтримувати український культурний проєкт? І от уявляєте собі, люди, ті самі, про яких я казав, вони витрачають час, щоб знайти ці фотографії, перелізати кучу архівів, дізнатися якусь там газету, сайт, який закрився вже 10 років, що там було в 2000 році. Вони це все знаходять, отак по крупінкам збирають, отак переносять це на блюдці. І це займає купу часу, купу енергії. І ці люди, вони стараються для того, щоб ви, читачі, просто приділили їм час. Тобто це люди навіть не ті, що вони просять, щоб ви там їм донатами або ще чогось. Просто, щоб ви ознайомились, щоб ви своїм друзям кинули, щоб ви закинули це собі в історію, їх відмітили, їм буде приємно. Вони витрачають на це купу часу. Ну от справді оцей міф, його треба руйнувати, що паблік в Інстаграмі – це дуже мало, це дуже коротко, це… Ну, і знаєте, досі існує той самий міф і про Ютуб, і про Тік-Ток, і ці міфи треба руйнувати, треба пояснювати, і лишній раз дякувати автору, тому що автор, він кожен дня прокидається з ідеєю того, що він хоче поділитися саме з вами дуже цікавими штуками. От це якраз те, про що я казав на початку, що підмітив, знову ж таки, до Кручинського можна ставитися двояко. Я, наприклад, обожнюю Кручинського як публіциста, як історика. Його варто читати хоча б для розширення свого кругозору, але ні в якому разі не приставайте до його політичних ідей. Я вас прошу. Ну, це так, між нами, між підписниками. Ну, не треба, воно того не варте. Але як публіцист, як філософ, Кручинський цікавий, щоб подивитися на наше суспільство зі сторони. І от якраз описується те, про що я казав, що ми, українці, нас, на жаль, було вибито оце бажання ділитися. Тому що 70 років окупації, а ми ж пам'ятаємо, так, що УНР була окупована Радянським Союзом, Совєтським Союзом. У нас вибили оце бажання ділитися. Тому що, не дай Бог, хтось там почує, хтось кудись гебню стукне, і ти за свої зацікавленості вже, типу, ламаєш собі долю. Наразі єдине, що ви можете, як зараз можете зламати собі долю, це сказати, що феміністки не праві. Тоді вас, звісно, захетять. В цілому, в іншому, в нас зараз доволі відкрите суспільство, тому діліться, будь ласка, діліться. Давайте позбуватися оцієї малоросської черти, що все в себе, все в хату. Лайк, репост, там кинути в якийсь чатик в Телеграмі, дивіться, який крутий контент. І я зараз кажу не про Wild Fox, я взагалі кажу за весь україномовний соціальний простір, я не знаю, як його правити, цифровий, за весь україномовний цифровий простір. Діліться, якщо вам подобається. Я розумію, що це прикольно зберігати все всередині, але це потрібно робити. Тому що ці ж самі кацапи, якщо ви подивитеся, вони постять, репостять, створюють. Якось от в них це от відчуття, на жаль, поки що сильніше, поки ми до них не прийшли. Ну, от, да, тобто, і ну це факт.
мені це не подобається, тому я про це кажу. Це просто факт, який треба визнати і щось з ним робити. У нас є один підписник, я йому за це дуже дякую. Під кожним нашим відео у нього є таке дуже класний комент, його, який він завжди постить. Наша зброя в цей момент – подобайка та комент, здається так. Може це і звучить трошки наївно, так? Трошки так, ну, вибач, друже, я свою думку кажу. Але це дійсно правдиво, тому що тільки популяризація, тільки розголос, тільки створення противаги на цьому от російськомовному спамі, який лізе буквально з усюди, з телебачення, з радіо, з ютубчика, просто зі стрічки новин. У мене вон Вінда 10, вона мені дає російську стрічку новин, поки я собі не поставив англомовну версію Вінди. Тобто, ну, камон, типу, я в Україні поставив ліцензійну Вінду, стрічка новин Вінди видає мені російські новини. Ну, типу, what the fuck, вообще. Ну от якось так, і от ми власне перейшли, мені цікаво стосовно підтримки, стосовно монетизації. Якщо це для тебе не є секретом, чи вдається тобі зараз на цьому етапі монетизувати свій контент, чи це негативний досвід, чи це позитивний, як з цим відбувається? Буде дуже боляче для всіх, хто бажав отримати мільйон, зараз буде дуже боляче. Зараз паблік, який існує 9 місяців, в якого вклали 2000 гривень на рекламу, тобто в нього прийшлося вкласти гроші. Я для тих, хто думає, що все буде швидко і без грошей, і взагалі завтра мільйонер. По-перше, якщо ви думаєте, що читач, якщо він буде вже вам вдячний, це вже перемога. Щоб змотивувати користувача трошки підтримати ваш проект, це треба пояснити людині, що на це витрачається велика кількість часу. Людина не буде з вами особливо спілкуватися і монетизувати його, якщо вона не буде з вами знайома і взагалі з цим процесом. Стосовно того, що монетизації нема зовсім. Да, вже ж, коли ви проходите оцей етап 5, 6, 7 тисяч, у вас з'являються якісь мінімальні паблічки, які теж намагаються прорватися, які намагаються популяризувати наш контент. Тобто, ну, у мене були замовлення, справді, від деяких навіть друкарень. Вони просто побачили, що справді є така сторінка, як Ukraine Monarchy. Вони побачили, що там люди дивляться картини, вони дивляться кольоризацію історії. Тобто це люди, які ще й намагаються розбиратися в тому, що там написано. Вони, да, справді замовляли рекламу. Ну, по суті, знаєте, коли у вас реклама коштує 85 гривень, ну, вже смішно. Тобто, мабуть, за весь час цих 9 місяців я заробив 400 гривень, десь так. Коли відкрили, коротше, PrivatBank карту, сказали, що, типу, давайте хоча б щось, тому що думали про подкасти. Дуже хотіли подкасти, дуже хотіли нашим користувачам зробити, щоб вони могли прослуховувати, тому що, справді, тем дуже багато, я думаю, для вас це актуально. Ми хотіли зробити, коротше, ті самі озвучки, петлічки і так далі. Відкрили, коротше, PrivatBank. Була одна людина, яка скинула нам 200 гривень. Більше ніхто не кидав. Я зараз хочу наголосити, це все не про те, що українці погані не дають нам гроші. Просто от ми так поміж собою спілкуємося в цій сфері. Любі підписники, любі глядачі, це не про те, що ви погані. Це якраз для тих людей, які теж хочуть почати щось своє, зрозуміти, що будь-яка праця – це праця. Тобто, що на... Да, гроші не впадуть з неба. Для того, щоб зацікавити підписника, для того, щоб до тебе прийшли люди, потрібно його зацікавити якісним контентом, потрібно, щоб пройшов час. Тобто, це не скільки про підписників, скільки меседж тим людям, які думають, що отак от все одразу буває. Ні, воно буває, але попіжже, як казав один наш політичний персонаж, Азіров, будь він Міладин. І, ну, як приклад, це Wild Fox, який 7 років існує, і, власне, от ви зараз досі дивитеся і бачите, що є. Там у нас є багато фільмів, які, я думаю, ви знаєте. А хто до нас тільки долучився, в нас на каналі є прекрасна Скіфія «Царство Курганів», там, де близько 400 тисяч переглядів, яка крутиться по оригінальному телебаченню. У нас є прекрасніший проєкт з Сімисюком, який набрав дуже мало переглядів, але я його звідки всі знаю, тому що він, мабуть, теж там десь крутився. «Буремний 1918». Це все буде, але буде не одразу. Як і на будь-якій роботі, будь ти хоч фрілансер, хоч робітник на заводі, потрібно вкалувати. Навіть в цій сфері, яка здається такою легкою. Тобто не ображайтеся, якщо вам почулося, що вас хтось хаять. Ні, це не про вас. Коротше, з монетизацією просто, справді, хлопці і дівчата, які починають свої проекти Instagram, YouTube, TikTok, просто ви повинні прийняти той факт,
гроші, до вас не прийдуть дяді з такими набитими грошима, сумками і скажуть, все, роби. Такого не буде. Ви повинні просто зрозуміти, що ваша ініціативність, можливо, ваше відкриття душі проєкту, це в якійсь мірі буде головним залогом. Те, що ви покажете, що ви зацікавлені в аудиторії, що ви з нею познайомитеся, ви їй покажете, ви зможете справді доказати людині, що ми готові разом з вами робити дуже круті речі. І лише тоді ви щось отримуєте. І лише тоді, через час, коли через працю, через оце упертость, що ви будете битися, як то кажуть, пробивати всі стіни, лише тоді ви почнете отримувати хоч щось. Браво. Історія Бориса, от якраз, як приклад, успішності в певній сфері. І я дуже дякую тобі за такі натхненні слова. В принципі, на жаль, наш час добігає кінця. Он мені Борис заголодали за камери Маші, що він хоче їсти і взагалі, типу, і він стомився. Ось, передає вам всім привіти. Що я хотів сказати? Для мене, і взагалі для каналу, ну, для мене особисто, це новий формат. Я би дуже хотів, щоб, окрім слів вдячності нашому гостю, в коментарях ви висказали свою думку щодо цього формату. Наскільки вам буде цікаво, якщо ми будемо запрошувати людей з навколо, ну, істориків, але з навколо історично-просвітницької тусовочки, якщо так можна виразитися, якщо це буде коректно. Тому що те, що я казав на початку, нам потрібно готуватися, нам потрібно ділитися, нам потрібно піарити одне одного і розповідати вам, що існують хтось круті. Тому що без цієї взаємопідтримки неможливо. Це ні в якому разі не проплачений якийсь випуск, Боже збав. Це просто розмова з цікавою мені людиною, і сподіваюся, ця розмова була цікавою вам так само, як мені. І я дуже чекаю на ваші відгуки, чи варто продовжувати, що вам не сподобалося, як вам не сподобалося. І я думаю, наостанок ще пару слів від тебе. Насправді, я думаю, що справді за цим форматом дуже велике майбутнє. По тій простій причині, що зараз є можливість якраз, знаєте, взяти і подивитися на те, які перспективи нас чекають навіть не сьогодні, а чекають через рік, через 10. І я впевнений, що з вами і за вас читачі, саме і за вас ті глядачі, які будуть зараз дивитися, які будуть допомагати вподобайкою і коментом, від вас дуже сильно залежить те, наскільки люди, які зараз висвітлюють, допомагають висвітлювати ці білі плями історії, політики, культури, вони зможуть надалі розвивати і допомагати квітнути самій Україні. Дякуємо вам, чекаємо ваших відгуків. Всі посилання будуть в описі відео на всі пабліки, які були сьогодні згадані. До нових зустрічей!